Йдеться про 20 мільйонів євро. В кредит мали закупити 60 тролейбусів для «Миколаївелектротрансу». Питання включили до порядку денного з другої спроби. Передувала цьому дискусія щодо доцільності кредитування підприємства. Ми купуємо 60 одиниць транспорту для перевезення пасажиропотоку. Потрібно нам це розвивати? Потрібно. Ми нещодавно закупили зелені автобуси на «Пастранс». Наскільки я пам'ятаю, в Тернівку має їздити 8 автобусів, їздить 5. Тобто в нас не вистачає водіїв. Зможемо ми забезпечити водіями? Потрібні якісь гарантії. Тролейбуси, які ми сьогодні використовуємо, дуже старі. 30 і більше років. Їх потрібно ставити на капітальний ремонт. Тролейбуси, які ми отримаємо від ЄБРР, ми отримаємо протягом 3 років. Тобто 15-20 машин буде надходити щороку. Тобто поступово будемо їх підміняти. Я думаю, що протягом 3 років ми всі ці питання відпрацюємо. Пропонували компроміси, зокрема, В'ячеслав Апанасенко. Розбити закупівлю тролейбусів на 4 роки, а половину грошей, які запланували на транспорт, витратити на розвиток зеленої енергетики. Наведу вам приклад. Тернопільська область знаходиться на одному з перших місць по Україні. Їх у нас 3, що впроваджують зелену енергетику. В даному випадку ми говоримо про сонце. Ми – південь України. У нас всі площі вільні. Дахи того ж електротрасу геть порожні стоять. Принаймні, можна зробити економічні розрахунки, встановити станції і протягом 2-3 років збільшити дохід. На це мер Миколаєва Олександр Сінкевич сказав, програма кредитування розрахована не на 4 роки, а на 15. Також додав, що місто втратило 5 мільйонів грантів через те, що депутати не квапляться з прийняттям рішень, та закликав підтримати це питання. Встановлення нових підстанцій дозволить нам економити скільки там відсотків? 30% електроенергії. Нові підстанції, які будуть замінені. Це вам так до того, що буде зроблено. 30% вже за рік почнеться. Не потім через 5, 25, 45. Колеги, прошу вас, будь ласка, не арифметикою, не математикою, хоча б логікою, давайте скористуємося оце питання. Інші міста більш успішні, оті в рейтингах, які у нас там є, вони вже цим користувалися. Депутатка Олена Кисельова спитала, чи є у міста 22 мільйони, аби щороку виплачувати кредит. На це Олександр Сінкевич сказав, що підвищуватимуть вартість проїзду в електротранспорті. Питання кредитування підтримали 27 депутатів. Цих голосів забракло для позитивного рішення. Голосували 3. За 27, проти 0, утрималось 2, не голосували 2, усього 31, рішення не прийнято. Там є принципова позиція, депутати проти цього проекту рішення. Після цього депутати перейшли до основного порядку денного, об'єднували земельні питання в пакети та голосували. Наступне засідання відбудеться в понеділок, 9 вересня. Поіменні результати голосування на сайті міськради станом на 17 годину не оприлюднені. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.